І так, всім привіт-привіт! Знімаю відео для нашого найкращого проєкту. І сьогодні ми поговоримо про те, як настроїти відложений пост. Досить хороша річ. Я вам рекомендую раз два тижні от, приділити годину, дві часу, щоб собі запрограмувати пости, щоб вони автоматично вложилися в вашому інстаграмі. Тому це дійсно дуже круто. Не потрібно час тратити кожного дня. На те, щоб виложувати якраз свої пости, так дуже крута штука. Далі що вам потрібно робити, і як ним користатися? По перше, в нас є. Наш канал в телеграмі, де зібрані дуже багато, якраз вже готових постів, готові фотографії, тексти. Тому вам нічого не потрібно видумувати. Просто звітом копіюйте і собі заплануйте на два тижні вперед, можете навіть і більше. Окей, далі що ми робимо? І куди вам заходити. А, вам потрібно перейти по цій силці крейтер Studio в Facebook. Далі вам потрібно зареєструватися або та, зайти. Так. А по-перше, тут є дуже два важливих правила, що у вас а, має бути створена бізнес-сторінка на Фейсбуці, і у вас має створена, а, бути підключена бізнес-сторінка в Instagram, Так? Давайте коротко я вам покажу, хто, можливо, не знає. Заходимо в Facebook. Заходимо на «Стройки» і там, де оця сторінка ви шукаєте, далі буде таке, як створити. Так? І отак ви маєте створити свою сторінку. І в інстаграмі вас вже ваша сторінка буде. Просто в настройках вам потрібно переключити вашу звичайну сторінку на бізнес-сторінку. Далі переходимо ми в наш Creator Studio. Так, І далі ви маєте зареєструватися, і далі тоді а, ви маєте прив'язати. Свою вже створену бізнес сторінку на Фейсбуці. так? Ви маєте вже її авторизуватися. Там буде кнопочка легка, я думаю, що ви легко розберетеся. Окей, далі, що вам потрібно робити? Ви зайшли, зараз я знімаю з телефона. Як це з телефона відбувається? так? Далі ви нажимаєте на перейти на повну версію сайта, і ви переходите на повну версію сайту. І тут, дивіться, зараз дуже важливо. Так? Я збільшую, тут вам потрібно буде нажати Інстаграм. Ви бачите, Creator Studio в Інстаграмі, тут ваші всі пости будуть показані, ваші сториси будуть показані, і статистика буде показана досить хороша річ. Далі, як ви бачите, зліва самого верху є таке: як нажимаємо створити публікацію, лента в Інстаграмі ми нажимаємо. І далі тоді опублікувати Інстаграм. Далі пишете ваш текст, який ви хочете, щоб Інстаграм виложив. Так, є тут смайлики. Далі тут кажіть місто, це є локація. Далі додати контент, це є фотографія або відео. Так, от ви беремо зараз, зараз і ми загрузимо. І зараз ми загрузимо любу фотографію. Це просто приклад, я вам покажу. Тепер давайте ми трошки зменшимо, і там, де от бачите, опублікувати, вам потрібно нажати Запланірована публікація. І далі тоді вам потрібно буде вибрати, коли ж ви хочете, щоб. Facebook запланував вашу публікацію на Інстаграм. Ви собі вибираєте дату, і ви собі а, вибираєте. І так, щось нас вічно пропадає. І ви собі вибираєте годину, так? коли ви хочете, щоб а, була запланована а, ще от ваша публікація. І так, вибираємо, наприклад, 17 і вибираємо ми собі от а, годину, яку ми хочемо, так? щоб було. У нас заплановано. Наприклад, давайте ми зробимо 19.00. Так. так, нехай буде 19.15. І тоді ми натискаємо запланувати публікацію і все. І тоді, так як ви бачите, вже наша публікація вона автоматично бачите, буде виложена. І запланована 17 квітня 19-15. Та як ви бачите, ми це зробили. Тому досить хороша річ. Я рекомендую всім наперед собі запланувати. Мінімум на два тижні вперед, всі публікації користуйтеся. Creator Studio, Заплануйте собі правильні публікації. Це буде ваше правильне планування. Тому наш проект найкращий, тому що у нас все автоматизовано. Дійте.